На Алеї Слави вишукались 500 одеських школярів. Починаючи з 10 квітня, діти по черзі несли почесний караул. Щотижня 25 дітей з нової школи. Пройти такий вишкіл пощастило тільки кращим учням 32 навчальних закладів міста. Стоять на посту – це непередаваемо. Просто непередаваемое ощущение, очень сильно греет душу, сердце переполняет эмоции. И вот эта дружеская атмосфера прям просто класная. Протягом тижня діти вивчали історію нашого міста та країни, а також навчалися азам військової справи. Відтепер вони у змозі зібрати автомат, постояти за себе та навіть надати першу медичну допомогу. Діти навчилися не тільки шанувати історію своєї держави, шанувати загиблих у Другій світовій війні, шанувати наших хлопців, які зараз захищають нашу незалежність в антитерористичній операції. Ну, навчилися бути також бути патріотами своєї держави і змогти, якщо потрібно, стати зараз на захист своєї держави. Під час заходу усі присутні вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, загиблих воїнів Другої світової та антитерористичної операції хвилиною мовчання. Після цього школярі влаштували показові виступи. Деякі заняття зі школярами проводили учасники антитерористичної операції. Вони розповідали дітям про бойові дії на сході України, а також вчили шанувати свою батьківщину. Ми не тільки розмовляємо про війну, ми розмовляємо і про поведінку в нашому місті. Тому що ви бачите, що для того, щоб щось збудувати, потрібно всім закладати зусилля. Тому дітей виховуємо і в цьому напрямку. Проте військовослужбовці сподіваються, що засади військової підготовки у майбутньому дітям не знадобляться. Але у будь-якому разі вони мають бути готовими захищати рідну землю. Ці хлопчики та дівчатка, яких ми сьогодні бачили, вони будуть определяти в подальшому, як буде розвиватися наша держава, як буде жити народ України в подальшому і які цінності будуть у них, у їх дітей. Наприкінці лінійки кращі караули цього року нагородили дипломами та кубками. Наталія Остатенко, Олексій Пережилін, Перший міський.